Чата, прийшла з роботи, в ванні готую обід, два яйця відварюю, курку, ну це в спеціях і на такому вершковому маслі. Буду обсмажувати. Так, і закінчилось масло, хочу покласти новеньке, як кажуть. Я масло зберігаю в цьому в морозильній камері, потім отак ставлю. Така штука спеціальна для масла є. Це, до речі, Tupperway, як то правильно зветься фірма. Дуже така якісна фірма. У мене є пару судочків від них, лоточків таких, і вони в ідеальному стані. Так, і хотіла сказати на рахунок масла. Оце масло я брала по акції, здається, по 44 гривні, не пам'ятаю. Але у нас воно з'явилося ось недавно. Своя лінія була, але було 73, здається, відсотків, а це 82. Це дуже таке смачне масло, нам сподобалося. І так багато людей попитало, дуже класне. Єдине, що тут не 200 грам, а 180 грамів. Так, це на рахунок масла. І сестра в мене сьогодні робила ось таку домашню пухлаву. Там спеціальний такий рецепт. Ну, десь вона там взяла. І пригостила мене. Дуже смачна. Я скуштувала, вона реально дуже смачна. Це, здається, вона робила з тісто філо. Так що ось таку смакоту маємо. Дуже приємно, коли ми живемо ось так разом і пригощаємо один одного. Так, дівчатка, Ваня пішов на тренування, а я пішла, сходила в фору і взяла ось такий лаваш. Курка залишилась, тому йому зроблю в лаваші. А коли вийде у мене це відео, але ось такі непогані мандаринки в цьому форі по акції по 60 гривень. Тільки я не знаю, вони з цим, з кісточками чи без. Вони холодненькі, тому я зараз не буду їх куштувати, бо якщо я поїм холодну, у мене горло буде, це капець. Ось таке молоко взяли, вже третій раз беремо. Хороше таке молоко, мені подобається, що велика упаковка. Так, взяла тісто філо, чого я туди ходила. Буду зараз робити пухлаву, мені дуже сподобалась, вона дуже-дуже така смачна. Зараз у сестри спитаю, як вона її робила, і буду робити такий рецепт. І взяла ось таку комбучу до нас, колись приїжджала, приїжджали гості, і вони привозили з собою ось такий напій комбуча. Тоді я його не скуштувала якось, не знаю чого, але думаю, зараз треба взяти, спробувати. Він такий, я скажу, не бюджетний ця комбуча, але вирішила спробувати. Таке цікаве. Живий напій, пробіотик. Такий смачненький, начебто він корисний для організму. Я спробувати ось так можна взяти, скуштувати. А ось купляти кожного дня, така недешева річ, скажу так. Але спробувала, смачно, так, попробувати треба ж було. Так, і буду робити. Ставила ще варити свою комбучу, як кажуть, тут у мене різні ягоди, і малина, і виноград, і кизил, і чорна смородина. Все потрошки, і буде ось така своя комбуча.
Так, дівчата, будемо робити з вами пухлову. Нам ось таке потрібно філо, тісто, 200 грам масла і горішки за смаком. Але у мене ось такий стакан. Я їх зараз в блендері так гарненько, ну, таку крошку зроблю і горішки. У мене такий погружний блендер є. І буду дивитися. Звісно, хто любить, полюбляє горішки, можна і так гарненько посипати. А хто не дуже полюбляє, можна менше посипати. Ну, буду дивитися. Масло розтоплене нам треба поставити у мікрохвильовку. І щоб воно, ну, розтало, скажімо так. Уже треба мені мити свою мікрохвильовку. Ставимо і обов'язково накриваю кришкою, тому що у мене був такий, знаєте, поганий досвід. У мене ця слюда, здається, так правильно, вона зветься, згоріла. То, що гріла масло ось так. Тому обов'язково накриваю і ставлю спочатку на 30 секунд. Вона там стоїть трішки, потім знову на 30 секунд. Так, і будемо зараз робити горішки. Так, ну начебто все сказала. Обов'язково треба змазати форму, в якій ви будете випікати маслом. Обов'язково. І ще нам буде потрібно зробити сироп, але там вода, цукор і мед. Там дуже легкий, простий рецепт. Нам ще буде потрібна ось така трубочка. Ну, це в мене звичайна, знаєте, трубочка з юску. А у вас може бути це паличка дерев'яна з, я не знаю, з будь-чого. Може, є така, знаєте, дерев'яна паличка для шашличку домашнього. Для чого вона? Щоб закручувати наше тісто. Ну, побачите, далі відео, для чого я буду її використовувати. Горішки я подрібнила, але бачите, у мене не дуже, ну, класно він перебиває, цей такий погружний, а той не хотіло доставати великий, тому десь, ну, ось такий величенький також є, бачите, але нічого, я вирішила залишити, ось такий десь, а є така крошка, ну, зовсім маленька. У мене такі горішки, ви можете перебити такі, ну, взагалі, в крошку, я хочу, щоб десь горішки, ну, потраплялися. Так, масло моє вже готове. Зараз я його достану і відразу намощу форму, бо я можу це забути. Так, це ножиці тут відкривала. Знаєте, ми жінки такі, якщо нам, ну, і от, наприклад, я, якщо мені рецепт сподобався, я все. Я, бачите, побігла в магазин, все купила. Ну, це, звісно, коли є настрій. Якщо б настрою не було, ніхто б нікуди не побіжав. Так, отак, промастила все гарненько. І тепер будемо мастити цим маслом наше тісто. Бачите, тісто це, ну, дуже тоненьке, дуже-дуже. Але я думаю, чи мені коврика взяти, напевно, візьму коврика свого, щоб мені було, ну, так, зручніше. Хоча, може, ось тут є така бумага, папір такий спеціальний, можна було б залишити і на цьому папері, але ні, мені так не буде зручно. Так, я накрутила наші трубочки, можна так сказати, чи наше тісто закрутила. Ще у мене залишилось масло. Обов'язково ось так зверху це треба все помастити. Масло я брала, знаєте, таке хороше, якісне, бо в мене таке є масло для випічки, а є масло так, щоб, ну, їсти. Сюди брала таке хороше масло, ну, щоб смачно було. Так. І ставимо випікати десь 180 градусів 30-40 хвилин.
А поки воно буде у нас випікатися, ми будемо готувати з вами сиропчик такий, щоб це все залити. Пробуємо наш сироп. Треба 150 грам цукру. Я відважую у каструльку відразу. Так, є. Потім 300 мл води. Сюди наливаємо каструльку. І 2 столові ложки меду. У мене є мед такий, знаєте, щоб їсти смачний, а є мед, скажімо так, для випічки. 2 ложки. Можна, якщо додати 3, теж буде, думаю, смачно. Але додаємо 2. І нам треба це все не кипятити, а робити так, щоб мед і цукор розчинилися. Тому ставимо на вогонь. Так, дівчатка, прийшло у нас 40 хвилин. Буду доставати. Запах, аромат, верніше, дуже приємний. Супер. І поливаємо нашим сиропом. Ось він тепленький у мене. Він до кипіння, я його не доводила. Так. І все. Хай постоїть. Настоїться добренько, годинки так дві, і можна куштувати. Це, дівчатка, дуже смачно. От сестра випікала, мені дуже сподобалось. Надіюсь, у мене вийде так само, як у неї. Ваня ще ж брала лаваш, то достала цю гриль. Буду випікати йому лаваш. Ну, курка залишилася, я йому робила. Потім є такий сир, зараз сюди добавлю. Немає якого соусу, то я вирішила взяти майонез. До речі, в тіктоці дивилися дівчата майонез, там всі майонези пробували на якість, так скажу. І щедро виявився саме найкращий майонез. Так, ось така гірчиця у мене міцна. Може, там у мене є не міцна, напевно, ту. Зараз поміняю. Ой-ой-ой.